Зоряний громадянин. Капсула часу. Коли ми зайдемо занадто далеко. Епізод 2. У 21 і 22 століттях, 2038-2157 роках, чисельність населення Землі, Сол-3, почала зростати за межі стійкої популяції. Тому цей період в історії людства ознаменовано як ера перенаселення. Забруднення, перенаселення, виснаження ресурсів і голод торкнулися всіх народів світу. Чудеса природи, які раніше перебували під охороною міжнародних організацій та своїх урядів, були знесені бульдозерами на користь створення нових поселень або використані в якості орних земель. Незліченні види тварин і рослин вимерли. У 2075 році доктор Скотт Чайлдрес на чолі команди RSI безумовно відкрив людству шлях до зірок своїм першим квантовим двигуном. І, звичайно, наступним логічним кроком людства у подоланні проблем перенаселення стало б освоєння найближчих, придатних для життя планет Сонячної системи, і винахід технології тераформування був лише питанням часу, який невблаганно спливав. Однак не всі із захопленням і надією очікували прориву в технології тераформації. Медіа та лідери думок мали свої перестороги та ставили громадськості незручні запитання. Ось, зокрема, одна редакційна стаття, яка збереглася в архівах United Times від 21 квітня 2113 року. Початок файлу. Коли ми зайдемо занадто далеко. Автор Хенні Гантерел. Якщо ви не ховалися в якійсь норі протягом тижня, то безсумнівно чули про останнє досягнення RSI. Тож дозвольте мені нагадати для мешканців блакитної кам'яної брили під назвою Земля. Вони стверджують, що розробили машину, яка може перетворити неживу планету на стійке середовище з кисневою атмосферою, роблячи її придатною для життя людей. Коротко кажучи, йдеться про тераформування. Так, саме так, з розряду наукової фантастики. Я знаю, що всі в захваті від можливостей, які це відкриває, але, здається, ніхто не замислювався над тим, що це насправді означає. Тож знову мені доведеться стати голосом розуму у цій техноістерії. Саме так, шановні друзі, я збираюся поставити питання, яке ніхто не задає. Ви готові? Навіть якщо ми можемо тераформувати планету, чому ми повинні це робити? Я дам вам секунду. Подумайте про це. Спитаю ще раз. Чи мусимо ми щось робити тільки тому, що ми можемо це зробити? Я знаю, мудрагелі в CCNTV полюбляють робити з мене посміховисько, виставляючи мене таким собі злісним технофобом. Але я скажу вам ось що. У мене не було проблем з ініціативи клонування. У мене навіть не було застережень до кодування генів, які мінімізують спадкові розлади та хвороби. Це були досягнення, які допомагали зробити життя людей кращим. Тож, для чого це робиться? Яка користь від цього? В який момент ми зайшли занадто далеко? Серйозно, ми говоримо про перебудову атмосфери цілої планети. Планети, про які ми говоримо, сформувалися такими не просто так. Хто ми такі, щоб вважати, що Всесвіт хоче, щоб ми кроїли їх на свою користь? Ми не боги. І гратися з фундаментальною матерією планет зарозуміло і небезпечно. Я знаю, що все це, ймовірно, голос волаючого в пустелі. Але світ піднявся занадто високо, пихато купаючись у власній розкоші. Я застерігаю вас і запевняю, нічого путнього з цього не вийде. Кінець файлу. Текст озвучували Хенні Гантерел, Янос Лесик. Штучний інтелект від Eleven Labs, а саме оповідач Ші Келум. Галактопедія
Довідкові дані Ші Матильда. Голос архіву Ші Лілі. Перш за все, неймовірна вдячність і шана нашим ЗСУ. Бо лише завдяки їх звитязі і жертовності триває змога робити ці відео. Не забуваємо донатити і всіляко підтримувати захисників та разом наближати нашу невідворотну перемогу. Друзі, дякую, що подивилися другий епізод серії «Капсула часу у світі Star Citizen». Сподіваюся, ця подорож крізь історію майбутнього була для вас цікавою та захоплюючою. Особлива подяка моєму доброму другу Лесику за допомогу у створенні цього випуску. Якщо ви ще не знайомі з його творчістю, обов'язково завітайте на канал Лесик Плейс. Посилання у описі. Там ви знайдете багато захопливого ігроладу не тільки по Star Citizen. Підписуйтеся, і нехай ваші зіркові подорожі стають ще яскравішими. Якщо ж вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати канал матеріально, навіть у ці непрості для всіх нас часи, ласкаво прошу. Підтримка навіть у формі космічної кави завжди заряджає на нові звершення. А ваші вподобайки і коментарі – це те, що робить нашу спільноту ще теплішою та більшою. Попереду ще багато цікавих розповідей, тож натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні епізоди. Разом ми продовжимо відкривати глибини Всесвіту Star Citizen. Щиро дякую за вашу підтримку та цікавість. Всім вам здоров'я, витримки, мирного неба, дні без тривог і якнайшвидшої перемоги всім нам. До нових зустрічей серед зірок.